Христе Боже наш, і тобі славу посилаємо з предвічним твоїм Отцем, там, де праведні спочивають. Він не просто син, він не просто батько, він не просто друг. Це настільки порядна людина, це чоловік, це воїн. Сказати, як би там не було, я не можу повірити в те, що зараз коїться. Пройшов рік, але це нічого не змінило. Не змінило того, що ми не могли, як не могли в це повірити, що буде така війна. І то, що вона продовжується, і то, що вона забирає стільки життів. Нічого, а що? Мені нічого бояться. Що? Будемо вбивати їх, а що ж робити? Ну що? Вони нас б'ють, ми їх будемо клепати. Будемо вбивати їх, а що ж? Кацапьо, що ви хочете. Були братами, а тепер що, бачите? Такі діла.